Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні порадую вас гороскопом для водоліїв. Водолій дуже цікавий знак, напевно, один з наймістичніших і магічних знаків гороскопу. Якщо у вашому житті з'являється водолій, то ви вже ніколи не зможете уявити своє життя без нього, без його дружби, без надійної підтримки, спокою, впевненості, захисту, щирого сердечного тепла, порад і тонкого гумору та легкості відносин. Все це якраз про водоліїв, які народилися в період з 20 січня по 18 лютого. Енергія водолія повітря, планети Уран, Сатурн, і гаслом життя водолія може стати вислів «думаю інакше, ніж є». Водолії – це інтелектуальний знак, непередбачуваний, некерований, глибоко гуманістичний, у всьому новаторський, що керується швидше ідеями, а не емоціями. Водолій бачить світ таким, яким би він міг бути, але не таким, як він є насправді. Водолій – це перш за все свободолюбивий, вільний, автентичний місіонер, що випереджує свою еру і весь час намагається врятувати світ або порадувати його якимось новим відкриттям. Часто незрозумілий, дивний для інших людей, але завжди вірний своїм переконанням, поглядам на життя, саме тим устоям, в які він вірить. Водолій у всьому найбільше цінує волю, незалежність, свободу, тому потребує партнера, який буде шанувати його вибір, його свободу і матиме також високий рівень інтелектуального розвитку. Дурниць водолій не любить, і дурних людей теж водолій не любить. Водолій також не любить і складних відносин, драматизму, контролю, ревнощів, цінує довготривалі зв'язки, але на взаємній довірі. Кохання для водолія – це перш за все єднання душ, тому може видаватися дещо емоційно холодним, відстороненим, проте водолій кохає спокійно, глибоко, вірно, довготривало і здатен бути як коханим, так і товаришем, і інтелектуальним партнером, витонченим, галантним, проте за умови, що зберігає свою волю, свободу дій, і його не будуть змушувати змінюватись або підкорюватися, чи танцювати під чужу дудку. Найбільш гармонійними будуть стосунки водолія з близнюками, які зрозуміють його тонкий гумор та зможуть підтримати інтелектуальні бесіди на будь-яку тему, а також з вагами, які будуть водолію давати свою партнерську підтримку у всіх починаннях і гармонію в стосунках. Водолій із стрільцем теж знайде спільну мову, і з ним завжди буде цікаво подорожувати. Вони дуже легкі на підйом та спонтанні у своїх діях і рішеннях. З Овном водолій теж надладить гарні стосунки, бо буде надихатися на нові ідеї, нові проекти та принесе в життя якусь нову енергію, враження, емоції. А от з Левом найбільш цікаво, бо протилежності завжди притягуються. І Лев повертатиме водолія до реальності, заземлятиме його фантастичні ідеї, хоча й надасть у всіх починаннях свою логічну і царську підтримку. В праці і кар'єрі водолій завжди новатор і реформатор, а ще генератор нових ідей, хоча керівник із водолія так собі. Керувати іншими водолій не дуже полюбляє. Не любить також монотонності, ламає старі схеми і пропонує водоспад незвичних, геніальних, креативних ідей та проєктів. Працювати підпорядковано, системно і під чужим керунком чи примусом водолій не здатен. Рік 2026, рік вогняного коня червоного, для водолія буде
дуже креативним, несподіваним, енергетично насиченим. Він розпочинається і активується уже із перших новорічних днів. Пробуджується внутрішня сила з 3 січня, починаючи з вовчого місяця в раці. Це перший такий космічний старт, де Водолій починає обдумувати нові проекти, задуми і входить в цикл нового року. Слід консолідуватися, зосередитися на оновленні своєї власної особистості. Світ надає саме для Водолія в цьому році найбільші можливості для вдалого швидкісного старту одразу ж на початку року, подолавши всі перешкоди та досягнути в кінці року своєї мети. 17 січня Венера входить у знак Водолія і життя вмикається на максимум, на повну силу. Все починає крутитись із шаленою швидкістю. Нові знайомства, друзі, зустрічі, романтичні стосунки, якісь проекти нові. 18 січня новий місяць у Козирозі. Час поставити собі якісь цілі у наступних діях, обрати вектор руху, визначитись на весь наступний рік. 20 січня Сонце та Меркурій входять у знак Водолія і розпочинається особливий такий саме для Водолія початок нового року. Приватний, особистий новий рік. Прийшов час зробити перші впевнені кроки, розпочати втілювати і реалізувати в життя нові креативні ідеї. Це ідеальний період для старту всіх проєктів і презентації нових бізнес-планів. 23 січня в знак Водолія входить Марс, і це час справжнього прориву, ламання чужих правил та обмежень і створення своїх лідерських ідей, які будуть випереджати час. Отож, по всьому видно, що рік буде досить непростий та насичений, якщо така кількість подій зустрічає Водолія уже на початку року в січні. А тепер, як завжди, пройдемось по основних каменях, які найбільш підходять для водоліїв. А це може бути аметист, гранат, лазурит, аквамарин, содаліт, рожевий кварц, танзеліт, лабрадорит, флюорит, амазоніт. Це камені, що пробуджують інтуїцію, магічне бачення, здібності та свободу духу. Водоліям, народженим в першу декаду з 21 по 30 січня, це чистий урок магії, правдивості, це подорожі, астрал. Для них відкривається наче такий буденний стрибок в іншу паралельну реальність або проста подорож. Це найчастіше якісь дивні, такі вроджені, можливо, здатності або навіть таланти, якими володіють далеко не всі люди, а лише одиниці. Аметист – камінь ясновидіння та вищого розуму. Посилює бачення віщих снів, знамень, ідеальний для ритуалів з енергією повітря і фазами місяця, а також допомагає перейти в альфа-стан для, скажімо так, освоєння виходу в астрал. Саме цей камінь для водолія, народженого в першій декаді, стане особливим і дуже потужним каменем-амулетом. Лабрадорит – камінь таємних прихованих світів та порталів, пробуджує яснобачення, магічні здібності, захищає від енергетичного вампіризму, можливо навіть зомбування, гіпнозу чужими думками, словами, примусами. Гірський кришталь зв'язує з вищими вселенськими потоками, з інформацією, з егрегорами, і він ідеальний для розкладання карт Таро та зарядки рун, амулетів із каменем, посилює любовні наміри, магію, а також підсилює усі трав'яні збори та узвари. Водолій, народжений в першу декаду, часто бачить пророчі сни, легко входить в астральний стан, може зчитувати потоки з інформаційного поля Землі, тому багато хто впевнений, що такі водолії володіють даром пророцтва. У
Водоліїв, народжених у другу декаду з 31 січня по 9 лютого, найбільш відчутний вплив Урану та Меркурію. Такі водолії володіють даром слова та мають вміння надихати, переконувати інших своїми революційними креативними ідеями та інноваційними проектами. Інтелектуали, дослідники, конструктори, винахідники, що рухають прогрес. І для них найбільше підійде флюорит, камінь структурування хаосу, захищає психіку, посилює концентрацію, розвиває здатність до творчого письма і мислення, до поезії, написання книг, наукових статей. Камінь геніїв підходить для посилення заговорів і магічних формул. Аквамарин теж якнайкраще підходить для водоліїв другої декади. Це камінь правди, він допомагає говорити чесно, відкрито, без страху, те, що важливо, те, що насправді людина думає. Добре використовувати для медитації, а також для мантр і входження в альфа-стан. Також судаліт, який гармонізує розум та розвиває інтуїцію, допомагає приймати нестандартні рішення, знімає тривожність. Водолії другої декади – це талановиті педагоги, політики, оратори, лікарі та цілителі. У третю декаду з 10 по 18 лютого на водоліїв найбільше має вплив Уран і Венера. Це маги сердець, щоб не сказати серцеїди, провідники краси і кохання, найбільш романтичні та емоційні з водоліїв. Для них підходять і відповідні камені, такі, наприклад, як амазоніт, камінь жіночої сили, енергії, знімає внутрішні блоки та страхи, залежність від чужої волі, захищає від маніпуляцій та ілюзій. А також адуляр або місячний камінь, який посилює інтуїцію, жіночу магію, тісно пов'язаний з місячними фазами. Він добре діє і в любовних ритуалах, на гармонізацію відносин в парі, на прикликання любові, на знаходження своєї половинки. А ще рожевий кварц, не менш романтичний, який теж найбільше підходить тільки для дам. Він пом'якшує дію впливу Урану на знак Водолія, допомагає пробудити любов до себе і сприйняття себе як унікальної, неповторної особистості, а також розкриває приховану сутність Водолія, народженого в третю декаду. Такі водолії вміють притягувати потрібних їм людей, партнерів своєю сердечністю, чарівністю, харизмою, легким іскристим гумором і навіть присутністю якоїсь таємниці, магії, тобто своєю справжністю, живою енергією. Водоліям краще не носити камені, амулети постійно. Їм потрібен короткий, яскравий енергоконтакт, енергосплеск, підзарядка від каменя, але не постійна емоційна прив'язка. Активувати талісмани вони можуть своїм подихом або енергією повітря, яка якраз надихає і дає силу водоліям. А також можна окурюванням таких трав, як лаванда, полин, верес, можна і прогрівати свій камінь, амулет, талісман над вогнем блакитної, срібної або фіолетової свічки. Зберігати камені талісмани краще не в зачиненій шухляді чи коробочці, а на підвіконні, аби камінь був доступний з усіх боків як повітрю, так і сонячному світлу і місячному сяєву. 2026 рік буде роком оновлення, змін, а не спокою та стабільності. Швидка зміна подій, несподівані повороти долі, життєві цінності виходять на геть інший рівень. І люди та ситуації, які стримували, дратували, будуть відходити від водоліїв. В цьому році водоліям доведеться навчитись довіряти своїй інтуїції більше, аніж логіці. Партнерські відносини також пройдуть сердечну переоцінку і перевірку. Рік буде досить
досить напружений та емоційний. Увага буде звертатись не на мрії, не на сумнівні якісь фантастичні проекти чи ще не сформовані сирі ідеї, а саме на реальні життєві основи і плани, які мають під собою надійний ґрунт, опору, фундамент. На перший план вийде відчуття і пошук свого дому, того, де саме перебуває серце Водолія, і впевненість, що це от його земля, його дім. Юпітер задає інтонацію року. Менше слів, більше діла. Доведеться розраховувати в першу чергу на самого себе і покладатись на дорослу, зрілу віру в себе та свої власні сили. Вогняний кінь цокатиме копитами і чекатиме на свого вершника вже з 17 лютого під дією енергії Марса. Отож, подолає шлях той, хто йде, а в даному випадку, хто сміливо осідлає вогняного коня. Водоліїв чекає період шаленого успіху протягом наступних 2 років, аж до кінця 2028-го. Отож, не втратьте такий момент повороту фортуни у ваш бік. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.